Це Мартін і Єва. Вони переселенці з Бахмуту. До себе їх забрала зооволонтерка Марина Калачова. Про те, що собаки шукають домівку, жінка дізналась з посту харківських волонтерів у Фейсбук. І було кілька таких безпородних собак. Ну, я так постояла, думаю, це мої точно. Ну, і понравилась одна мордаха. Думаю, смотрю, що старий пес, і думаю, що такого точно ніхто не візьме. Ну, і пишу волонтерам, що я заберу, не сім'я, тому що люди в сім'ї розбирали. Я сказала, що я частний міні-приют, якщо ви готові віддати, я заберу цього тузика. А мені пишуть, сорі, но там пара. Коли я їх побачила, їх дійсно не можна розлучати. Головна їх особливість в тому, що тварини сплять, їдять та гуляють лише разом. Знаходитись нарізно для них стрес. Тож до Марини вони відправились парою. Приїхали вони, звісно, понятне діло, що ужасні, як і всі собаки з вулиці, тим більше з Бахмута, грязні. Першим ділом ми поїхали до грумеру, привели в порядок собак, потім ми поїхали в клініку, здали всі аналізи, пройшли медосмотр, там кобілі сука, суку ми срочно готовили к операції. Собак вже вилікували, вони почуваються добре та мають необхідні щеплення. Попри зрілий вік, тварини дуже грайливі. Серед собак-переселенців є й 5-річний миколаївський Нік, власники якого загинули через війну. Такий сладкий. У притулку перебуває понад 40 тварин. Всі ці собаки шукають домівку. Втім, віддасть їх зооволонтерка лише за умови, що тварин доглядатимуть належно. Они пережили достаточно много бед, лишений и холода. И я в них столько вложила, я не готова отдать в будочку. Наразі у міні-притулку є необхідність у коштах на лікувальний корм для старих тварин. Реквізити для донату ви можете побачити на екрані. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.